І так, друзі, всім привіт. Мене звати Даня, я з гурту Karyatype. Сьогодні ми знаходимося у місті Запоріжжя на креативній платформі «Млин». Це доволі знакова, така визначна пам'ятка цього міста, тому що вона є однією з найстаріших збудованих споруд, яка існує досі на території сучасного Запоріжжя. Сьогодні ми тут записуємо живий виступ на один з наших майбутніх синглів. І все це робиться по двом простим причинам. По-перше, мені просто дуже подобається ця платформа. Ви можете бачити, яка вона дійсно креативна. Така автентична і має свій лофт-стайл, який, ну, мені здається, не може не подобатись камері і моїм очам теж. А по-друге, цій платформі хочеться допомогти, тому що 14 жовтня 2022 року відбулось те, що через загарбників і країни-агресора ракета влучила зовсім неподалік, і платформа постраждала. І досі вона знаходиться на відбудові, через що це є однією теж з цілей, що тут відбувається і для чого все це робиться. Да, і хочеться в першу чергу подякувати креативній платформі «Млин» за те, що вона відгукнулася на наше прохання зробити все те, що ми сьогодні тут робимо. І дійсно, ми тут сьогодні не одні. З нами Дар'я, вона резидент даної платформи, і вона вам трошечки теж розповість, що тут відбувається взагалі. Всім привіт! Ми креативна платформа «Млин», і не дивлячись на те, що 14 жовтня 2022 року до нас відбувся приліт балістики, ми все одно продовжуємо працювати. Я викладаю майстер-класи по кераміці, Пластикон виробляє пластик, робить переробку та всілякі майстер-класи. Drink and Draw проводять urban sketching та замальовки живої натури. Також у нас є гараж-паті, хлопці, які проводять всілякі вечірки благодійні та збирають на різні військові потреби. Не дивлячись ні на що, ми продовжуємо працювати та сподіваємося, що до нас будуть надходити нові резиденти та такі гості, як сьогодні. Тож, друзі, да, як ви бачите, платформа не тільки креативна, але вона має певний внесок у події в Україні. І для того, щоб надалі платформа мала змогу допомагати у вигляді волонтерства, ми маємо їй теж допомогти. Саме тому ми надамо всю інформацію, необхідну для того, щоб ви змогли задонатити і зробити свій внесок для того, щоб зберегти дану платформу і надати їй більший поштовх для розвитку. Бо це наша історія, це наша культура, це наш етнокод, це наша ідентичність. Тож, слухайте пісню відображення, знаходьте на платформах. Тут десь буде знаходитись QR-код, і також в описі ви зможете знайти усю необхідну інформацію для того, щоб допомогти креативній платформі «Млин». До нових!